Це будуть змагання проводитись для початківців, як би мовити. Ну, учнів, які займаються в кружках, в гуртках, в школах. Стрільба з пневматичної гвинтівки, сидячи на ліпці на стіл. Будуть приймати участь спортсмени, які вже поліки регулярно займаються в спортивних школах. Стрільба по рухомій мішені. 20 пострілів повільних бігу, коли на постріл дається 5 секунд, та 20 пострілів швидкого бігу, коли дається на постріл 2,5 секунди. Стрільба з пневматичної гвинтівки, тичним прицілом.